переходимо до теми спорту. Паралімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро завершилися. Українські атлети зберегли третє місце в загальному медальному заліку. Незважаючи на те, що в останній день Паралімпіади 18 вересня українські спортсмени не брали участі у змаганнях. Перше місце в медальному заліку Паралімпіади 2016 посіла збірна Китаю, завоювавши 239 медалей. На другому місці збірна Великобританії 147 нагород. Збірна України посіла третє місце, завоювавши 117 медалей, 41 золоту, 37 срібних та 39 бронзових. Це найкращий результат в історії виступів української збірної на Паралімпійських іграх.